На полях «Мрія Агрохолдинг» у розпалі збиральна кампанія. У планах агрохолдингу під час літніх жнив зібрати урожай із 58 тисяч гектарів землі. Найбільшу частку серед озимих культур уже традиційно для «Мрії» займає озима пшениця – понад 35 тисяч гектарів. У нас цього року на врожай 17-го року було понад 13 тисяч гектарів озимого ріпаку. І якщо казати про фактичні показники, то ми на 16% перевиконали план по врожайності на цей рік. При зборі ранніх зернових компанія задіює одночасно понад 500 одиниць техніки. Це 108 комбайнів та 400 одиниць вантажного автотранспорту, які перевозять врожай до елеваторів. Паралельно готують площі під посівну кампанію. Ми в інвестиціях цього року на друге півріччя робимо саме акцент на трактори та причепне обладнання з акцентом на посівну кампанію цього року. Взагалі, якщо подивитись з перспективи наших потреб по техніці, то ми плануємо до кінця 2019 року повністю закрити свої потреби у техніці, що зараз маємо, тому що це залежить від структури посівних площ та нашого підходу до обробітку. І вже починаючи з 2020-го, ми плануємо замінювати наш постарілий парк. Кластер Карпати, що на території нашої області, має земельний банк понад 27 тисяч гектарів землі. Це оренда у більш ніж 18 тисяч землевласників, які є пайовиками компанії. Зараз на обмолоті озимої пшениці в нас задіяно 27 комбайнів, із них 13 найманих, 14 власних комбайнів агрохолдингу «Мрія». На піковий період на зборі озимого ріпака було 37 комбайнів, із них було всього-навсього 5 найманих, а то все решта техніка агрохолдингу «Мрія». І пікова на середній виробіток на комбайн у нас зараз складає 23 гектари. Врожайність у нас цього року ріпак ми змолотили дуже добре, ну і по пшениці ми очікуємо вища середня врожайність. Всі спеціалісти «Мрії», включно з агрономами, під час роботи на полі використовують гаджет, підключений до єдиної системи даних. Відповідно, аудити полів виконуються виключно через планшет агронома. Ми вже працюємо з даним програмним забезпеченням більше року і провели за весь цей час великий аудит землі, де розібралися з кожною земельною ділянкою, яка в нас є в обліковій системі, чи вона нами обробляється, чи вона не обробляється, з яких причин вона не обробляється, і робили певні кроки для того, щоб привести весь цей земельний банк в порядок. Агрохолдинг «Мрія» здійснює обробіток тільки зареєстрованими і сертифікованими препаратами. Дані сертифікати є у мене в руці, інколи є скарги від місцевого населення, ми до них виїжджаємо, показуємо це все, спілкуємося, і люди тоді розуміють, що це є безпечно і це не так страшно, як вони собі думали. Ну і ми завчасно стараємось попереджувати про обробітки з озерами, також дотримуємося графіків. За перше півріччя компанія сплатила до державної скарбниці понад 108 мільйонів гривень податків та розрахувалася із 40% пайовиків. Ще понад 9 мільйонів гривень «Мрія Агрохолдинг» інвестувала у соціальні проекти.